Та тут Ёбаные вы обоє. пидорасы, блядь. Мы знаем, кто вы такие. Мы знаем, что вы стреляете по роддомам, когда мы стреляем по военной технике. Мы знаем, что вы сознательно бьете по нашим больницам. И мы вас нахую вертели. Понимаете? Никто в Украине не сомневается и даже сомнений не испытывает в отношении, кто вы такие. И когда я предлагал перемирие, я предлагал его только для того, чтобы перезагрузить нашу страну и сделать ее более действенной, эффективной, для того, чтобы противостоять вам, мудакам, которые были, есть и остаются нашими извечными врагами. Мы можем с вами жить в мире, но только после того, как мы вам насуем так, что вы наконец-то обломаетесь и поймете, что в Украину ходить не надо. Не надо. И детям своим, и внукам заповедуйте, что нашу сторону даже смотреть криво не надо. И тогда, возможно, мы сможем выстроить некие отношения, если не добрососедские, то неприкосновенные. Но сначала вы ужасом должны начать захлебываться, когда вы вспоминаете Украину. И если мы не будем идиотами и поймем, где наша органика, и сумеем перестроить систему, я вам это гарантирую. И уж я точно постараюсь, чтобы это произошло, потому что я давал присягу служить украинскому народу, не жалея сил, а сил у меня немерено. Немерено, понимаете? И я сделаю все, чтобы УНР сдохла раз и навсегда, которую вы здесь инсталлировали. И как это, и смешной тупой хохол обернулся для вас солдатом, который выбивает ноги в это самое, ногой дверь в Курскую АЭС и нажимает большую страшную кнопку. Вот такой украинец к вам придет. Он уже пришел, а дальше будет приходить в ваших страшных снах и так далее. Поэтому ебало свои закрыли, блядь. И пошли нахуй отсюда, с нашей земли, пидорасы. Мы вам, блядь, еще покажем Украину. Це він сказав своїм ротом. Да. Це не діпфейк, там, ой, не можу прокрутити. Ростока запитує наш глядач, чи це діпфейк? Ні, це він у Юри Романенка, там вони зустрілись, два друга потеревеніти. Ну, да, і він оце такий прям, ух, сказав, так сказав, прям слів немає. Ну, це смішно виглядає, насправді, абсолютно смішно. Ну, він такий грозний. О, да, як жук навозний, да, це точно, блін. Це ти сказала. Ну, а як інакше? Ну, так справді, так же ж воно і є. Дуже грозний, прям всім страшно стало. Він просто говорить, ми вам наваляємо, звідки ти збираєшся щось навалювати? Ну, скільки вже можна? Ну, з якого Монако або з якої Америки ти будеш навалювати? Знаєш, такий, типа, з Юрієм Романенком. Господи, прости, прости, Господи. Матір Божа, несподівано вихід програми «Матір Божа в ЕТР». Чуваки, ну будьте реалістами. Ну, на що ви себе виставляєте ідіотами? Ну, ви виглядаєте як ідіоти. Ну, чому я не кажу? Я зараз піду, застрелю Путіна. Ну, я б не піду і не застрелю. Ні, просто... Вершина такого абсолютно необ'єктивного, такого самозакоханості такої, ну, вона прям през нього, розумієш? Воно таке вже наскільки не знає, як собою натішитись, як якось розказати всім, що дивіться, я ж Люся, я ж красива. Типу, от він так намагається всіх в цьому переконати, хоча сам в це не дуже вже вірить, якщо чесно. І тому воно виглядає справді дуже смішно. І ці створіння такі, не знаю. Знаєш, Люся не Люся, але... Люся не Люся, але я не всруся, знаєш, цієї серії. Ну, це ж його образ був в кіно, Люся там, та, його так почали називати. Я був, чесно, я скажу, що я був противником. Слухай, ми будемо обговорювати Немирний атом і хабар міністру. Там же ж пожежу цю загасили. На ну, загасили, там, ну. В принципі. Що в нас тут? 20-22. Ну, я можу залишити це і на ранок, це не проблема. Мені ще це не проблема. Ні, я розумію, що тобі так легше працювати. Да, ну, так. Да. Типу, я схитрила тут, так. Невдовго получилось, тоді ти забирай... Ні, все правильно, просто я дивлюсь теж на час, що так вічно ми не можемо це розжовувати, та? Я ж казав тобі завжди, що вечірня студія – це дуже крупними мазками, шкода, що безсмертний з нами довше не може. Так от, про Арестовича я тобі розкажу просто персональну історію, якщо тобі цікаво, що це постійно, цікаво. Я не люблю, коли людей починають там щемити, хейтити безпідставно. От коли його почали щемити, хейтити, кажу, за що, за що? Я Арестовича питаю, кажу, Льоша, за що? Він
мені завідують, ну так далі, знаєш. Потім була історія, що Колі Фельдман, це великий друг Арестовича і Романенка, вони там не виходять у нього з каналу, хоча б СБУ могло б звернути увагу кудись там на тих персонажів. Ну, менше з тим, це їхні, вони ж говорять своїм ротом. От. І в принципі, в мене не було ніяких претензій, та? Ну, тобто, мені завідують, ну, добре. Але потім оці трансформації, перевзування, то він за Порошенка, то він за Зеленського, то він за Офіс Президента, то він тікає від Іскандера в Монако. Ну, це все, воно, в принципі, ну, ставить крапки над «і». Для чого зараз цей цирк? У мене ось Дніпровський цирк є отут, за вікном, державний. Там, не знаю, чи там хтось виступає, в Арестовича є потенційна арена, там, де можна виступати, в будь-якому образі. Розумієш, ми обговорюємо зараз інформаційне лайно, він намагається повернутися просто в інформаційний простір, перевздувшись черговий раз. Нічого доброго в таких випадках історія України не знає. Тобто ці всі перебуванти, таке можу туди додати Гордона, ну, ви самі можете список доповнити, у нас розумні глядачі. Розумієте, це все не туди. Ти саме Береза туди ж, так. Льоша. Так, Береза, Льоша, ти... Інший Льоша, той, що з ЄС, Гончаренко, не? Там багато в нас таких є, це правда. Так, ну, Льоша, ти щось не те робиш, так? І тому ці всі подібні, я це як сприймаю, як перформанс, намагання здобути знову прихильність, ну, матюки тут не поможуть, чесно. Тому давайте переїхали Арестовича, нехай собі лежить на узбіччі, і тут у нас прекрасна новина, і я від Артема сьогодні, знаєш, що почув, він прочитав цю новину, каже, слава Богу, що це сталося, бо він робив там розслідування свого часу по діяльності цього хабарника, ну, якого підозрюють в хабарності, хабар-міністру, останній розділ. Тут справді, що тут говорити, хабар так хабар. Тут питання наступне, що чого ж він так мелочився, чого ж тільки 500 тисяч, що зразу не мільйон, типу, да? Ну, це такий жарт уже в мене перша була думка, коли я це їхала сьогодні в машині, я ж, як я працюю, я поки їздю, працюю там по інших своїх справах, я паралельно складаю от версточку на вечір. І звісно, що як знаходжу якусь таку новину, про яку хочеться сказати, то я прям голос про неї кажу, то в мене це такий був десь коментар, чого ж зразу не лям, чого так дрібно. На фото, от ви зараз бачите, цілі коробки грошей затримали заступника міністра енергетики. Тобто його підозрюють відповідно в тому, що він отримав хабаря в півмільйона доларів. І за цю суму чиновник, користуючись своїми повноваженнями, пообіцяв керівникам держпідприємства Львівсько-Волинсько-Вугільного басейну безкоштовно передати користування гірничо-видобувного обладнання із шахт прифронтового району Донеччини. От просто уявіть собі оцю всю історію. Ну, він попався абсолютно, тут навіть схема є, бачите, все, як то воно бувало, звісно, що це таке. Ці вилучені гроші, це такий сумнівний бонус, схеми ми бачимо не вперше, головне, щоб схема завершилася судом і справедливим вироком. Але тут найважливіше, на мій погляд, в цій всій історії Олександра Хейла, Боже, Хейло, Хейло, почали з хуйла, закінчуємо хуйлом. Хейло. Хейло. Так.